Правила теплої країни. Багатоповерхівка. Згуртуватися з сусідами. Оглянути будинок. Залучити фахівців для утеплення. Підготувати батареї. Полагодити і налаштувати вікна та двері. Перевірити електропроводку. Подбати про теплу кімнату і персональні засоби обігріву. Піклуватися про тих, кому важче. Розробити план дій в екстремальній ситуації. Обговорити необхідність резервного генератора. Обладнати приміщення для спільного обігріву. Переможемо зиму разом!